традиційний захід, зустріч з автором книги запросили бібліотекарі учнів молодших класів. Сьогодні в гостях миколаївська талановита письменниця Ангеліна Кріхелі. Вона презентувала дітям свою книжку «Знайда. Цуценя, що заблукало». Презентація нової книги – завжди захоплююча подія, яка викликає яскраві емоції і у автора, і у читачів. Ангеліна Кріхелі почала писати у 7 років, а коли їй виповнилося 15, опублікувала перші статті в місцевих газетах. Нині побачила світ перша книга миколаївської письменниці. Дітям потрібна дитяча книга, щоб рости, розвиватися, узнавати окружающий мир, щоб прививати добро, світ, душі. Собственно, автору нужен его читатель, чтобы тоже развиваться для этого же читателя, расти творчески и готовить для них те книги, которые им было бы интересно читать. Книга «Знайда» вийшла обмеженим тиражем. Усього 100 примірників. Надрукована у видавництві «Іліон». Головний герой – це маленьке цуценя, яке загубилося. Як годиться у справжній касті – щасливий фінал. Віднайти маму Знайді допомагають інші тварини. Там про маленького щеночка, который заблудился. И там была девочка Анечка, и она его нашла. Потом они нашли вместе маму. Книжка про дружбу та добро. Вони допомагають собі та дружать між собою. Учит она дружбе. Дружбе, что надо помогать другу и не оставлять его в плохой беде. Цікавим є те, що книга не ілюстрована. І це принципове рішення письменниці. Ангеліна Кріхелі вдалася до літературного експерименту. І останні 4 сторінки виділила для читача, котрий самостійно зможе зобразити героїв казки. Ми звертаємо увагу, коли готуємо будь-який захід, на вік дітей, на їх погляд, на книжку. Да? І я думаю, буде їм цікаво, і вони з задоволенням будуть брати читати цю книжку. Попереду миколаївської письменниці – зустрічі з маленькими читачами. Паралельно планується випустити у світ аудіоверсію книги «Знайда» для дітей, які не бачать. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.